Гарячою видалась ранкова нарада у мерії, на яку були запрошені керівники управлінь і відділів міської ради. Після невеликої відпустки у міського голови виникло чимало запитань до посадовців. Розпочали з двох нових кіосків, які виросли у Чернігові по проспекту Перемоги і на зупинці Центральний парк культури і відпочинку. Сергій Іванович Гарус, які кіоски, от я новини дивився, там ви якісь кіоски встановлюєте. Що це за кіоски і чому я про це дізнаюсь із новин? Це блочні конструкції, які можна прибрати, якщо є якісь нарікання або скарги, їх можна прибрати протягом 3 годин. Так само, як ви кулуарно приймали це рішення, так само збирайте комісію, збирайте виробника з усією повагою. З усією повагою, абсолютно. Значить, до п'ятниці вам термін. Ніяких, щоб там архітектурних цих форм не було. Реконструкція скверу імені Богдана Хмельницького – наступна гаряча тема. Начальник управління капітального будівництва міської ради Анатолій Дзяцько не зміг пояснити, чому вона досі не розпочалась. Завалять по об'єктно сроки. У мене варіантів других немає. Ви будете уволені. Мені жалко, навіть буде, я буду плакати в душі, але я вас повільняю к чортовій бабушці. Керівникам комунальних ЖЕКів також дісталось на горіхи від мера. Причиною різкої розмови з посадовцями став факт підтоплення підвалу однієї з багатоповерхівок каналізаційними стоками. Треба з моменту перерыва, щоб за час приїхала машина і все устраніла. А коли вам бабушка розказує, що воно вже сутки там, то це що означає? Що це означає? Есть недоработки. Да, это очень мягко сказано. Это означает, что керівник вот этого ЖЭКа на відповідність займаній посаді. Цього разу керівників комунальних підприємств Владислава Трошенко в ультимативній формі лише попередив та пообіцяв, що кардинальні висновки зробить, якщо подібні факти повторяться наступного разу.